Вітаю! В ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Повномасштабна війна в Україні суттєво змінила підходи до підготовки здобувачів вищої освіти різних спеціальностей. Особливо це стосується медиків, рятувальників та поліцейських. До основних завдань останніх додалися такі, які пов'язані з розслідуванням військових злочинів. Саме про це та інше сьогодні будемо говорити з відповідальним секретарем приймальної комісії Дніпропетровської державного університету внутрішніх справ, майор поліції Сергій Шевченко в гостях у студії. Вітаю вас. Вітаю, пані Олено. Тож, з якими новими викликами стикнувся університет з початку війни? Ну, університет зіткнувся з проблемами ще з початку пандемії. Тобто перед усіма закладами вищої освіти постала проблема в дистанційній формі навчання, а з введенням військового стану перехід на дистанційну форму навчання був вимушеною мірою. Проте на сьогоднішній день маю відмітити, що наші курсанти навчаються в очному форматі, в університеті обладнані бомбосховища, обладнані на значну кількість місць, навіть враховуючи персонал, курсантів і навіть запасом. Тобто університет пристосований, діє три платформи дистанційного навчання – МІОСвіта, Стадімо, Мудл. Тенденція зводиться до того, що перший курс навіть за контрактною формою навчання з вересня місяця ми вивели в очний формат навчання. Проте в зв'язку з військовим станом вони потім перейшли. І зберігається позиція і керівництво все щодо змішаної форми навчання, тобто практику орієнтовані дисципліни ми все одно намагаємось викладати в очному форматі. А що стосується курсантів, тобто наших майбутніх захисників правопорядку і поліцейських, то вони зараз навчаються в очному форматі. А от щодо перспектив на новий навчальний рік, які прогнози? Все ж будуть навчатися очно чи дистанційно? Позиція і міністра освіти, що все-таки будуть намагатись і створювати всі умови саме для очного навчання. Оскільки дистанційний формат ми пристосувались, ми в жодному разі він не применшує якість надання освітніх послуг, проте очний формат є очний формат. Будемо намагатися, і в нас є і створені всі можливості для того, щоб забезпечити. Якщо я правильно розумію, місце для курсантів і студентів, викладачів, працівників вистачить на всіх? Звичайно, бомбосховища повністю обладнані, вентиляцією, каналізацією, всі необхідні умови для навчання і для перебування під час сигналу повітряної тривоги в нас забезпечені. Військові медики, рятувальники, поліцейські – професії, які набувають особливого значення у війну. І я вже сказала про це на початку програми, що до основних завдань правоохоронців, так, які були до війни, додалися ще й нові. Це і розслідування злочинів, пов'язаних з колабораційною діяльністю, це так звана зачистка на деокупованих територіях. От як у зв'язку з цим змінилися підходи у навчальному процесі? Ну, навчальний процес докорінно було змінено, і позиція і міністра внутрішніх справ, що заклади вищої освіти зі специфічними умовами навчання мають випускати спеціалістів, які пристосовані до умов сьогодення. Саме в зв'язку з цим, перш за все, наші майбутні поліцейські пройшли військову підготовку, двотижневі курси, виїжджали на полігон. Також створено локації, які відповідають умовам сьогодення для практичного навчання. Тобто це навчальні полігони для документування військових злочинів, катівня, блокпост, місце розстріляного автомобіля, місце влучання ракети. Це все наочно вони проходять, практикуються на території університету, створені всі умови, щоб виїхавши на деокуповану територію, вони розуміли і змогли задокументувати і правильно зробити це. До речі, на одному із таких занять побувала моя колега Анастасія Вільхова. Я пропоную переглянути сюжет, потім повернемося до розмови. Знайти свідків, розібратися у справі та подбати про власну безпеку. Злочини РФ змоделювали у Дніпровському державному університеті внутрішніх справ. Так, за однією з легенд, російські військові затримали поліцейських під час патрулювання. Разом з ними під прицілом окупантів опинилися і двоє цивільних. Після катувань правоохоронців та селян розстріляли. Безпосередньо в моїй діях слідчого – це зафіксувати, організувати діяльність слідчо-оперативної групи,
вибухотехніки, здійснюють перевірку території на наявність вибухонебезпечних речовин. Я, як слідчий, безпосередньо документую, здійснюю огляд місця події. Мені в допомогу є оперативні працівники, які здійснюють пошук свідків, які можуть мати інформацію, що становить оперативний та слідчий інтерес у вказаному провадженні. Інспектор-криміналіст здійснює пошук та фіксацію речових доказів. На навчальному полігоні – розстріляна машина, братська могила, макети тіл та місце страти. Досвід, який не отримати на лекціях, здобувають саме тут. Відпрацьовується організаційна частина огляду місця події, тактична складова задіюється, ну і відповідно вони вчаться складати процесуальні дії, які необхідно здійснити під час огляду місця події. Тобто метою кінцевою є отримання практичних навичок. Добрий день, рядовий поліцейський, можна ваші документи, будь ласка? Добрий день, так, звичайно. Ще одна задача для кадетів – правильно перевірити документи та виявити диверсантів. На облаштованій локації блокпосту просто так машину не пропустять. Автівку перевіряють за всіма правилами. Задаємо уточнюючі питання на кшталт, звідки ви прямуєте, куди їдете, уточніть адрес вашого проживання, чи є заборонені речі. І уточнюємо, які речі. Якщо водій починає робити якісь підозрілі рухи, якось сіпатися, тремтіти, то ми вже більш детально перевіряємо автомобіль. Алгоритм перевірки документів, правильне спілкування та порядок дій. А ще робота в справжніх, майже польових умовах. У зв'язку з військовою агресією виникає необхідність несення служби поліцейських на блокпостах і фільтрації диверсійних груп, а також інших елементів, які загрожують національній безпеці. В більшій частині, як діяти в тій іншій чи іншій ситуації, де вони, в якій вони можуть опинитися. А у підвалі вишу облаштували інсталяцію катівні. Одна з навчальних легенд – 5 полонених утримували в напівтемному сирому приміщенні. На підлозі камери – криваві матраси, знаряддя тортур та макети тіл закатованих українців. На цій локації ми встановлюємо докази, які свідчать про катування на місці події. Потім, після цього, ми повинні зафіксувати це, склавши процесуальні документи. Ми встановили на місці локації мотузки, мабуть, свідчить про те, що людей зв'язували. Також тут є гільзи, також холодна зброя була виявлена. Є стільці і мотузки. Можливо, їх прив'язували на стільці та били там палиця в крові, можливо, били палицею. Ці локації максимально було наближено до реальності. Ми користувалися при облаштуванні нашими порадами наших колег, які безпосередньо розслідували військові злочини, вчинені в Київській області. Це такі, як місто Ірпінь, місто Буча. Саме на наших заняттях з криміналістики головна мета курсантів – тактично, правильно проводити огляд місця події з метою правильної фіксації всіх доказів. Заняття розробляли разом із кадетами. Курс практики для третьокурсників. Здобуті навички майбутнім поліцейським допоможуть у службі й у мирному житті. Я нагадаю, 068-123-4854 – номер нашої студії. Ви можете нам писати сюди у Viber, ставити свої запитання стосовно особливостей навчання майбутніх поліцейських, а також нововведень вступної кампанії 2023 до закладів освіти системи МВС. А ми продовжуємо. Пане Сергію, ми побачили з сюжету, що локації, полігони, на яких навчають курсантів розслідувати військові злочини, вони змінилися. Чесно кажучи, моторошно на все це дивитися. От катівня, місця розстрілів. Я розумію, що це реалії, на превеликий жаль, нашого часу. А от, власне, чи готова ще не сформована психіка 16-17-річних юнаків та дівчат до такого? Повірте мені, я сам іноді дивуюся, але мотивація щодо вступу та навчання у даних юнаків 16-17 років на найвищому рівні. По-перше, вони проходять професійний відбір під час формування особової справи, потім при вступі складання оцінювання рівня фізичної підготовки. Ну і в нас є випадки, що наші курсанти, навіть незважаючи на свій юний рік, припиняють правопорушення, не проходять осторонь осіб, яким стає зле на вулиці. Це не поодинокі
такі випадки. Саме вони не бояться ні крові. Це такі герої, яких ви можете ставити у приклад. Звичайно, да. В 16-17, незалежно, перший, другий, третій курс, вони затримують правопорушників, хоча вони на сьогоднішній день є лише рядовими поліціями, але вони в повній мірі долучаються до забезпечення правопорядку. От, до речі, курсантів часто співвідносять з діючими поліцейськими, вони також носять форму. І все ж, курсант, здобувач, поліцейський, чи це здобувач, який може виконувати певні функції поліцейського? Звичайно, вони з першого дня зарахування є рядовими поліції. Вони перебувають на службі під час закінчення першого, другого, третього курсу навчання. Вони проходять навчальну, ознайомлювальну практику в підрозділах Національної поліції. Вони безпосередньо із своїми наставниками проходять, несуть службу, забезпечують публічну безпеку і порядок. Тобто вони в повній мірі є 100% поліцейськими. І це їх мотивує, що вони після закінчення навчального закладу вже приходять мотивованими і готовими до роботи і до умов сьогодення. А от, власне, з війною чи змінилися якось? Ми розуміємо, функції поліції змінилися докорінно, а от чи частіше стали залучати курсантів до охорони громадського порядку чи до якихось інших завдань? Перші дні війни взагалі курсанти здійснювали патрулювання разом з працівниками поліції. На сьогоднішній день їх залучають в якийсь там форс-мажорний, можна так сказати, для пошуку безвісти зниклих осіб, залучають також наших курсантів. Це діючі працівники поліції, і в випадках, де необхідна кількісна допомога Національній поліції, курсанти завжди виділяються, допомагають, знаходять осіб і допомагають забезпеченню правопорядку. Влучання ракети на жилмасиві «Перемога». Наскільки мені відомо, ваші курсанти також теж курсанти там були? Також курсанти долучалися до розбору завалів і до забезпечення публічного порядку під час цих заходів, коли був демонтаж будинку. Університет відомий також суспільно значимими проєктами, волонтерськими ініціативами. От які послуги надаються жителям Дніпра сьогодні? Ну, для жителів Дніпра, як для цивільних, так і для військових, функціонує кімната психологічного розвантаження. Тобто психологи університету надають практичну допомогу особам, які тимчасово переміщені, військовослужбовці, які повернулися сюди. Надаються юридичні послуги, клініка «Істина» забезпечує правову допомогу необхідним особам. Також, що ще можна відмітити, курси проходили до медичної підготовки, тактико-спеціальної підготовки. Це все проводилося на безоплатній основі для наших жителів міста Дніпра. Ви говорите, курси з домедичної допомоги, це ж для цивільного населення. Для цивільного населення, числі. Так, так. До речі, волонтерська діяльність, ви про це вже згадали, невід'ємна частина, безумовно, життя кожного українця під час війни. От до яких волонтерських ініціатив долучаються ваші працівники, курсанти, студенти? Наскільки вони є активними у цьому напрямку? Як допомагаєте армії, переселенцям? Ну, давайте розпочнемо з того, що з перших днів війни університет на своїй території розмістив 960 переселенців з Луганської та Донецької області. Керівництвом було забезпечено проживання, харчування. Із цих осіб 85 осіб були дітки. Для них була зроблена кімнатка, де вони могли відпочивати. Що стосується подальших волонтерських заходів, то що викладачі, що студенти, що курсанти, нема розмежування, всі допомагають. Університет долучається до виготовлення окопних свічок, маскувальних сіток, фасування продуктових наборів. Також досить важливим є донорство. Завтра, здається, на цьому тижні день донора, і університет знову ж таки долучається, курсанти і викладачі, до здачі крові, до банку крові. Це основне серед волонтерських ініціатив. Невдовзі розпочинається вступна кампанія 2023. Наразі абітурієнти реєструються на національний мультипредметний тест. Чи змінилися умови вступу для ваших потенційних студентів і курсантів у цьому році у порівнянні з минулим? Ну, в порівнянні з минулим фактично великих змін немає, проте на всі спеціальності, що стосуються контракту, необхідно скласти національний мультипредметний тест. Для майбутніх правоохоронців, майбутніх поліцейських дещо пільгові умови вступу до університетів зі специфічними умовами навчання, а саме можливість вибору або подати результати НМТ, або скласти співбесіду за програмою творчого конкурсу на базі навчального закладу. І нововведенням також, поверненням до попередніх вимог є складання трьох нормативів з фізичної підготовки, тобто 100 метрів комплексної силової вправи та бігу 1000 метрів.
Нормативи з фізичної підготовки здають, якщо я правильно зрозуміла, саме курсанти, майбутні поліцейські, студенти. Так, саме курсанти. Студенти для вступу за контрактом фізична підготовка не є обов'язкова. Проте в університеті, повірте, неодноразово стикались з тим, що після першого року навчання студенти, бачачи, як курсанти ходять в формі, підготувавшись більш фізично, мають змогу перевестися за наявності вакантних місць і продовжити навчання за кошти державного бюджету і бути вже поліцейським. Чи можна розраховувати, що набір курсантів та студентів відбудеться у повному обсязі? Адже ми знаємо, що багато 11-класників з початку війни виїхало за кордон і продовжують там залишатися. Також багато дітей, старшокласників знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Повірте, проблем з набором не буде, і судячи з кількості заяв на сьогоднішній день, ми матимемо конкурс навіть більший, ніж минулого року. Навіть за кордону зараз ми проводимо постійно щовівторка прямі ефіри в мережі Instagram, і дітки запитують щодо повернення можливості оформлення і саме здобуття професії поліцейського. Вона є досить затребуваною на в умовах сьогодення. І мотивація даних діток іноді досить зашкалює, вони просто хочуть кинути все, приїхати в рідну країну, щоб захищати правопорядок і служити народу України. Ну, до речі, якщо порівнювати минулий рік, так, тоді всі знаходилися у такій ситуації невідомості. Власне, більше чи менше було вступників, от який був конкурс у порівнянні з мирним 21-м роком? З мирним 21-м, була дещо тенденція на зниження, проте незначно. Тенденція щодо зниження на 23-й рік ми матимемо конкурс набагато більше, ніж в 22-му році. І до вас же вступають потенційні курсанти, студенти з інших областей. І, до речі, багато вишів системи МВС, вони переїхали, так, до інших міст? Так, Харківський національний університет був передислокований, Донецький, Луганський, ці університети були передислоковані. І на теренах Лівобережної України можна сказати, що фактично Харківська, Полтавська, Запорізька, Донецька, Луганська і Дніпропетровська області, то тут ми єдиний заклад вищої освіти зі специфічними умовами навчання. До речі, от чи передбачена спрощена процедура вступу для абітурієнтів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях? Звичайно, Міністерство освіти і науки передбачило можливість для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій, військовослужбовців, учасників бойових дій право вибору або вступати за результатами національного мультипредметного тесту, або скласти співбесіду на базі університету. І наше міністерство, і Міністерство освіти і науки завжди йде на зустріч таким категоріям вступників. Чи є можливість у вступників за кордоном скласти НМТ сьогодні і вступити до українських вищих навчальних закладів? Звичайно, є. Уже не перший рік, ще з часів пандемії, пункти складання національного мультипредметного тесту, тоді ще ЗНО, був відкритий і за кордоном, і є можливість дистанційної подачі документів до закладів вищої освіти, якщо це заочна форма навчання не передбачає очного формату відвідування, все в дистанційній, то є така можливість подати документи, навіть накласти електронний цифровий підпис на документи, проплатити, підписати договір, все це є можливість, надається за кордону, але з власного досвіду скажу, що багато дітей повертаються, вони хочуть навчатися в українських вишах, складати НМТ вони можуть за кордоном, проте досить багато заявок на те, що хочуть приїхати діти і навчатися саме в очному форматі з початком нового навчального року. А от чи вистачає оцих пунктів НМТ за кордоном? Ви ж спілкуєтеся з вступниками, з абітурієнтами? Звичайно, спілкуємося в залежності від кількості вступників, навіть відкриваються додаткові. Тобто Міністерство освіти і науки, Український центр оцінювання якості освіти, все моніториться, і якщо в випадку значної кількості заяв, то відкриваються додаткові локації для складання національного мультипредметного тесту. Які спеціальності популярні нині серед молоді, і от які будуть найбільш затребуваними після нашої перемоги, після війни? Ну, перш за все, це спеціальності, що стосуються поліцейської діяльності і правоохоронної функції нашої держави. Тобто це правознавство, це документування слідів військових злочинів, це наші майбутні слідчі. Ну і оперативники, превентивний блок. Це все, що стосується права та правоохоронної діяльності. Також на тимчасово окупованих зараз територіях, коли після нашої перемоги необхідно буде відновлювати це і органи державного управління,
і менеджери необхідні будуть, і психологи для реабілітації осіб, які повернуться з війни. Тобто всі спеціальності в подальшому, які є в нашому університеті, будуть затребувані. Ми знаємо, що на базі вашого навчального закладу діє центр, де надається допомога родинам військових, які зникли безвісти, чи які у полоні. От, власне, куди звернутися, як звернутися і яку допомогу можна отримати? Отримати можна психологічну допомогу. У нас працюють висококваліфіковані психологи, які надають допомогу саме в психологічному забезпеченні даних осіб. До речі, я оголошувала на початку ефіру номер нашої студії, також ми анонсували нашу програму. У нас є декілька запитань від глядачів, напевно, звичайно, від абітурієнтів, від вступників. Добрий вечір. Ви говорите, що у вас навчаються курсанти і студенти. Які основні відмінності між ними? Ну, відмінність, ми не є класичним закладом вищої освіти. У нас є спеціальності, які навчаються за державним замовленням. Це майбутні поліцейські. Тобто вони з першого дня зараховуються до лав Національної поліції, здобувають звання рядової поліції, знаходяться на повному державному забезпеченні, тобто проживання в гуртожитках казарменного типу, харчування, однострій. Після закінчення вони 100% працевлаштовуються на весь період навчання, вони перебувають під повним державним забезпеченням і 100% забезпечуються робочим місцем відповідно до здобутого фаху. Що стосується студентів, то це особи, які навчаються за кошти фізичних та юридичних осіб, цивільні, вони відвідують заняття в цивільному, проживають в гуртожитку, жодних зобов'язань до них військового характеру, скажімо так, немає. Як всі студенти, як всі звичайні студенти інших закладів вищої освіти. Вони в окремих групах, у нас немає такого поняття, що в одній групі навчаються і курсанти, і студенти. Це два окремих потоки. Проте є можливість зі студента, не втрачаючи рік навчання, за наявності вакантних місць на другому курсі, перевестися і далі здобувати професію поліцейського. А от курсанти, які закінчують ваш заклад освіти, ви сказали, що вони перебувають повністю на державному забезпеченні. От чи є такі умови, який час вони мають обов'язково нести службу в органах внутрішніх справ, і чи можуть вони потім вибрати для себе інший фах? Звичайно, можуть. 3 роки після закінчення навчального закладу вони мають обов'язково відпрацювати в органах і підрозділах Національної поліції. Проте те, що ви кажете, що звільняються, вони можуть. Проте досить незначна кількість їх звільняється, звичайно. І ще одне запитання. Чи підлягають випускники вашого університету, які навчаються на поліцейських, мобілізації? Вони не підлягають мобілізації, оскільки вони після закінчення навчального закладу відправляються проходити службу в органи Національної поліції, забезпечують правопорядку, і вони знаходяться на спецобліку, на спеціальному обліку. Тобто і під час навчання, і після закінчення університету? Звичайно, вони знаходяться на повному державному забезпеченні, і забезпечені відповідно до здобутого фаху, направляються на робоче місце, і 100% працевлаштовуються і працюють. Чи плануєте, можливо, відкривати нові освітні програми, продиктовані нинішнім військовим часом? Ну, ми постійно здійснюємо моніторинг наших здобувачів вищої освіти, наших абітурієнтів. Якщо виникає в цьому потреба, то це питання розглядається керівництвом в залежності від проведеного опитування. Якщо буде така необхідність, то, звичайно, будемо відкривати. Дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за інформативну розмову. Сергій Шевченко, відповідальний секретар приймальної комісії Університету внутрішніх справ у Дніпрі, сьогодні був гостем вечірньої студії. Цей етер, а також інші авторські проєкти та розмовні студії ви можете переглянути на нашому ютубі. Долучайтеся, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь.